Жахлива трагедія сталася в родині Віктора Дішлі понад 2 роки тому. Внаслідок аварії на будівництві, коли впала опалубка, чоловік молодий втратив 2 ноги. І от 2 роки родина намагається вибити компенсацію у будівельній фірмі, щоб якось реабілітувати чоловіка. Адже в нього немає чутливості нижніх кінцівок. І взагалі ця реабілітація, як каже родина, коштує дуже багато коштів. Тому сьогодні було чергове засідання, на якому допитали свідків, а саме сімейного лікаря Віктора, його мати. І, звичайно, ми хочемо послухати взагалі, які в нього є вимоги до будівельної компанії. Давайте послухаємо самого Віктора. Я работник, бывший работник строительной индустрии «Плюс». Сегодня прошло судебное заседание в Киевском райсуде. Была встреча с адвокатом строительной фирмы, судимся строительной фирмой. Прошло второе заседание со строительной фирмой. Надеюсь, строительная фирма пойдет к нам навстречу, пойдет с нами на контакт, потому что на контакт до сих пор не приходили, не шли. И уже вызвали меня, хотя я в тяжелом состоянии до сих пор, вызвали меня на свидетельские показания. Надеюсь, после этого строительная фирма пойдет на контакт. Изначально строительная фирма вела диалог только с женой и с матерью. У нас не было юриста. Но когда я чуть-чуть стабилизировался после реанимации, пришел чуть-чуть в себя, мы начали консультироваться с юристами, наняли адвоката, и после этого строительная фирма сказала, что у нас не слаживается диалог, потому что это все вопросы начали подниматься юридически. Нарешті ми змогли поспілкуватися з адвокатом цієї фірми. Він каже, що взагалі сім'я жодним чином не йшла на контакт і взагалі спочатку почала діалог з неправильної точки зору, тому що вони не хотіли спілкуватися з самою дирекцією цієї фірми, і тому вони повинні були знайти правильний підхід. А саме який, зараз ми дізнаємось. Ми завжди були відкриті к контакту і діалогу, і об этом я говорив в судебном заседании, которое сегодня состоялось, но, к сожалению, те люди, которые представляли интересы Дишли Виктора до этого процесса, по моему мнению, как-то неправильно, некорректно излагали его просьбы или требования в отношении компенсации и размера этого компенсации. Скажите, адвокат пани Вероника, чтобы она намагалась с вами встретиться, она говорит про это, но на самом деле она не пробовала этого сделать. А я была поруч, и я бачу, чула эту телефонную разговор, как раз мы телефоновали разом. Телефонный разговор этот, он длился, по-моему, насколько я помню, 30 секунд, и на самом деле никаких конкретных с ее стороны предложений не поступило, поэтому и не смогли... Там запропонували зустрітися. Не помню. Засідання перенесли на 6 липня, де нібито повинні приїхати саме директори цієї фірми. Хочу нагадати, що оперативний штаб намагався вийти на діалог з дирекцією цієї фірми, але вони кидали слухавку, не хотіли спілкуватися при нас адвокатом Віктора Дішлі. Ну і саме, можливо, 6 липня ми зможемо їх побачити. Наразі у нас було 4-те судове засідання, в якому була допитана мати Дішлі Віктора Степановича, яка вказала, що життя Віктора і всієї родини, вона поділилася на до і після. І наскільки їм наразі неможливо жити, проживати з такими умовами для самого Віктора. І сам Віктор сьогодні прибув на судове засідання, проте за медичними показниками ми не могли його довго затримувати, в зв'язку з тим, що він не має можливості сидіти більше, ніж 2 години. Наразі в нас судове засідання перенесли на 5 липня, де буде дуже, на 6 липня, де буде дуже цікаве судове засідання, в зв'язку з тим, що самі
директора ТОВ «Будівельна індустрія Плюс» виявили бажання вже за другий рік прибути на судове засідання та дати свої показання. Це вперше, коли вони проявили бажання? Це вперше, коли вони проявили свої бажання, враховуючи з моменту настання нещасного випадку. Щоб повернути Віктора Дішлі до більш-менш комфортного життя, йому потрібно близько 3 мільйонів гривень. До них входить реабілітація. Також йому потрібно забезпечувати свою молоду сім'ю. В нього є 2 малолітніх дітей, молода дружина, яка зараз тягне усю родину на своїх плечах. Ну і саме 6 липня, я думаю, нам стане відома позиція директора цієї фірми та дізнаємося, чи збудуть вони допомагати все ж таки цій родині.